Юліан Матвійчук – доброволець батальйону «Азов». Із журналістами спілкується через скайп в повному обмундируванні. 5 хвилин тому сказали, що готовність номер 2. Зараз йдуться обстріли на північному кордоні Маріуполя і на східному, тобто зі сторони Новоазовська і біля Тельманова. Також знаєте інформацію, що у нас знищили наших 2 прикордонних судна, то вони вже готують десант для нападу з півдня. З початку літа Юліан у зоні проведення АТО. Його батальйону вдалося вирватися з Іловайська лише тому, розповідає хлопець, що сподівались виключно на власні сили і не чекали на підтримку армії. Азов втратив 2 бійців, 5 отримали поранення. Але їх батальйон вже поповнився добровольцями також із Полтави. Наша область, розповідає Юліан, вийшла на 3-тє місце за кількістю добровольців. Відчувають на сході і допомогу з тилу. У нас була хіба що зброя, набої, які нам держава видала, ну і форму. А все інше, це, що ми маємо, то реально за допомогою полтавської громади. Вже не знаю, що нам просто треба, вже все є. Якби Росія не водила свої війська, до вересня лад в Україні навели б. Натомість, говорить боєць, військові дії можуть затягнутися і до зими, і після. Головна лінія фронту проходить не в зоні антитерористичної операції, вважає військовий експерт Валентин Депто. Головна лінія фронту зараз проходить між президентом і руководством Міністерства оборони і руководством АТО. Чому? Тому що, як ми бачимо, результат Іловайськом, і те, що війна вже длиться майже півгода, а ми до сих пор не побіли і не освободили Донбас, це говорить про те, що ця операція, ці всі операції по освобожденню Донбасу ведуться, ну, м'яко сказати, неграмотно. 2,5 роки Валентин Депто воював в Афганістані. Спираючись на досвід, він говорить про помилки України. Батальйони, радить експерт, треба сполучати у з'єднання за спільною задачею. Бо чекаючи узгодження дій з вищим керівництвом, бійці втрачають побратимів і воюють неефективно. Пропонує Валентин Депто у першу чергу закрити кордон із Росією. Ось ця війна, вона схожа на, скажімо, є монстр, да? С которым мы воюем, и отрубывая одну голову, да, вырастает 10. Почему? Потому что из Российской Федерации приходят колонны с танками, с БТРами, с личным составом, чеченцами и так далее. И уже 10 голов. Чем больше мы с ними воюем, тем сильнее становится монстр. А воювати українській армії радить не за захоплені території, а за комунікації. Особливо за дороги. У першу чергу створити ґрунтовні блокпости на трасі Ростов-на-Дону – Харків. Така тактика, переконаний ветеран-афганець, дозволила б українським військам отримати перемогу.